Тож, вітаю! В сьогоднішньому нашому відео будемо спілкуватись про Юра Е8 і Юра Е8. Назви дуже схожі, виглядають машинки по-різному. І поясню сьогодні, в чому відмінність. Чому варто обрати одну або іншу. З самого простого, чим Е8 нас бере, це гарним дизайном. То Юра кавомашини, скажімо так, мають солідний, потужний дизайн у всіх. І інколи дизайном викликають запитання, за що ж так дорого, але за інше. Насправді за технології і надійність, і весь функціонал, який має Юра, от за це основні кошти. І Юра, яка гарна, потужна, має весь функціонал, коштує, уж повірте, дуже дорого. Десь на наші кошти, десь около 100 тисяч гривень. Це якщо ви хочете і гарну, і в гарному якості корпуса, і з повним функціоналом. То це нас повертає до того, що Е8, певне, не така. Наразі її ціна сучасної версії EC, це, до речі, EB 2020 року. Це Е8, EB теж. Це одне покоління кавоварок, тут ніякої різниці в нас не буде. Тож, Е8 64 тисячі коштує, Е8 коштує 69 тисяч. Сучасне покоління ЄД. Тож Є 64 тисячі і Е8 у нас коштує на 10% більше. На вживаному ринку, давайте так. Все поділяється з того, яке походження цієї кавомашини. Ця в мене куплена в першого власника, вона точно була вдома, мало того, людина з коробкою її віддала. Тому ця машина коштує дорого. Тобто людина, німець, не продасть вам гарну кавомашину дешево. Це насправді логічно, тут немає ніяких запитань. Якщо ви бачите кавоварку десь на Олексі по якійсь ціні досить заманливій, 10 разів подумайте, це дуже часто смітнику. Смітник сам по собі, давайте так, не є погано, скажімо так. Це не наш смітник, це просто люди виставляють кавоварки на вулицю. Але, задумайтесь, якщо її виставили на вулицю, це людина її вважає нульом. Тобто це значить, що це настільки кавомашина задовбала власника, що він хоче з неї позбутися за будь-який кошт, навіть нульовий. Ці машини не про то. Єдине, ця машина куплена на eBay, і бувають такі власники, які, по-перше, дуже гарно відносяться до кавомашини, по-друге, намагаються їх поремонтувати. От конкретно з цією це було. Це було замітно по тому, як я її перебирав, що власник просто загубив одну цікаву деталь. Завдання їй направляти залишок води в піддон. Тобто людина просто забула. Тобто не можу сказати, що він щось зламав, але він там точно був. Плюс легкі питання по корпусу. То і власник її продавав дешевше. То, що ми маємо? 20-й рік 5700 пробігу і 21-й рік 5000 пробігу. По цим цифрам вони майже однакові, але ця досталась дешевше і вона 17, що є там скол на бачку води, таке. Ця в дуже гарному стані, то аж 28. То між вживаними різниця, от бачите, це, я не знаю скільки. Це не 2 рази, і не 1,5 навіть. Це більше, ніж 1,5. Давайте 65%. Тобто на 2/3 тепер змінилася ціна цих кавомашин. Отак цікаво може бути. Тож, давайте. Основна відмінність цих машин. Вона у нас отут. Це заварні блоки. Оцей Юра Мікро. Він менший для того, щоб розмістити його в компактному корпусі. І він сам по собі приймає меншу вагу. Наскільки я розумію, це коло 12 грам, плюс-мінус десь так. Це великий заварник Юра. Класичний, який використовується роками. Він приймає 15 грам, можна навіть 16 запхати. І, до речі, це не надто сучасний, скажімо так. Сучасним ця річ має, як скажемо, повністю закрита кожухом. Це до чого? Що кава все ж трохи з часом залишки лишаються, і ні в якому разі вона не попаде в дренажника. Можливо, на цих машинах це теж покращили. Якщо ми беремо одного року заварники, вони однакові. Так,
до речі, виправлю себе, точно покращили, бо це дренажний клапан, і технології його плюс-мінус однакові, і на сучасних мікросеріях він теж повністю закритий кожухом. Технологічно, в принципі, я думаю, вони по поколінням однакові, але заварник великої серії Юра зможе вам прийняти більшу порцію кави, і за рахунок цього вона буде більш насичена. Ну, насправді тут лінійність дуже пряма. Чим більше кави ви запхаєте в кавоварку, вона вам стисне, тим краще, звісно. Буде більш насичений, більш багатий смак, і який вам дозволить, до речі, погратися з налаштуваннями. Можна зробити велику порцію крупного помолу або малу порцію мілкого помолу. І смаки при цьому будуть мінятися. І чим більше у нас варіація заварника, тобто більше він кави може приймати, тим більше у вас шансів винайти свій індивідуальний смак. Так, давайте щось приготуємо. Наразі у нас засипано 80/20 моя кава. Бразилія, Індія в ці кавоварочки. Ця ще не тестована, ця вже гарно відтестована, вона готова до продажу, ці тільки зібрав. Що такий внутрішній світ нашої кавомашинки? Зараз подивимося ближче. І від себе. Насправді конструкція цієї машини, вона дуже крута. То, дивлячись на цей компактний корпус, вони розмістили всі запчастини якої? Є серії вище, тобто великих кавоварок в невеличкому корпусі, але, звісно, не просто так. Заварний блок все ж тут власний, отой невеличкий від мікросерії, який нам зварить 12 грам, наче так. То максимум смаку від Юра ви тут так-то не отримаєте. Але ця машина, коли нова, коштує як Юра Є серії. Це не просто так, то що реально конструкція тут серйозна. Не можна сказати, що це здешевлена кавомашина. То Юра зробила Є на серію, якісно, компактно і не дешево, але воно то вартує. Тобто для тих, хто згоден трохи поступитися насиченістю кави, але отримати компактний дизайн, для тих людей ця серія, тож давайте дивитись ближче. З цього боку нічого не видно. Давайте сюди. Тут у нас отак компактно все зроблено. Мотор, помпа, моторчик дренажника, бойлер, ззаду мультиклапан. По суті, всі основні компоненти машини, вони знаходяться у нас з цього боку. Плата знаходиться зверху. Вона закрита кожухом. Тобто, в принципі, попадання влаги тут від слова майже неможливо. Це треба дуже постаратись, кажучи, щоб вона сюди потрапила. Дуже правильно, дуже круто все зроблено. Дисплейчик 2,8 дюйма, такий, як на ЄБ серії, Є8, ЄБ, Я, кажучи, всі тогочасні, бо це машина 20-го року. Так, давайте її збираємо, тестуємо. Тож давайте. І ці машини, чим вони відмінні, якраз цей заварний блок, кількість кави, час роботи кавомолки. Давайте. Зараз я викручу час на максимум, а ви собі рахуйте, скільки секунд буде молоти кавомолка. Дисплеї однакові, якість зображення однакова. Готують машини, кавові напої, звісно. Зараз ми, я ж кажу, цей час роботи кавомолки виявимо для себе, бо він кардинально відмінний. За рахунок того, що менший заварний блок, менше кави влазить. Я щось навіть 7 секунд нарахував. Спробуємо. Так. І, до речі, тут я помол затягнув дуже круто. Ця машина готує наразі колосально. Навіть відпускати треба, щось я перебрав трохи. Але то не факт. Так, зупиняємо. Краса. Навіть перебір. Це навіть з кави, вона витискає просто. Хочеться її послаблювати, зменшувати гіркоту, збільшувати кислинку. Але вона це може. Тобто реально Є8, коли в гарному стані і свіжа, готує каву просто вогонь. Так, давайте. То саме. Теж рахуємо час. На ці я 5 секунд нарахував.
От бачите, на 40% більше на цій машинці. І навіть по кольору ми бачимо, що ця машина готує більш світлу каву, але пеп-система є. І зараз будемо дивитись, помоло, певне, теж треба налаштовувати. Ну, кава смакує так, як і виглядає, вона значно слабша по всьому. Так, дивимося, що у нас з таблеткою. Так, досить крупний помол, тут не питання, а питання зменшення помолу. Що ми зараз і зробимо. Так, робимо помола меншим. Так. Але знову ж таки, оці всі коригування будуть нас зупиняти часом роботи кавомолки. Тобто ці машини Єна не дають вам той потенціал смаку, який має на собі оці великі кавоварки. В цьому головна відмінність. Молочні напої однакові, варіація напоїв наче плюс-мінус однакова, але якщо ви любитель міцного еспресо, то Єна вам значно менше підійде. Але більшість людей не любителі надміцного еспресо, то от якраз Єна серія їх і задовольняє гарнючим дизайном. Це не відняти. Дивимося, що тут є. Капучино лате макіато, флет вайт молочна пінна, еспресо макіато, рістретто, еспресо допіо. Дійсно, одразу виникає запитання, як же готують молочні напої ці кавомашини, а насправді однаково. От наразі ми це зараз і запустимо. Система пінення молока на цих машинах не ідентична, але максимально схожа, чесно кажучи. Основний пристрій, який займається піненням молока і перемиканням напрямків води, це мультиклапан в цих машинах, він максимально схожий. Передній капучинатор, це річ, яка пінить молоко, вона дуже схожа, але вона не однакова. Так, приготувала нам піну, після чого пауза. Далі йде готування кавки. Виходить гарний лате, чого, в принципі, всі і хочуть. Гарний напій з високою пінкою. Промивання в цих машинах вони ідентичні, однакові. Всі три, як то декальцинація, чищення кавової системи таблеткою і чищення молочної системи, теж ідентичні в цих машинах. Єдине в мене запитання, до речі, після готування молочного напою з'являється отаке повідомлення з рекомендацією чищення. Це правильно, це на всіх машинах так. Так, рістретто, еспресо допіо, кафе еспресо. Так, отак. Кафе так. Дивіться, на цій машині є правильно американо. Це коли ми до еспресо додаємо води. Вихід гарячої води за цим носиком. Тут, в принципі, це теж можливо, але я думаю, в будь-якому випадку на цьому поколінні ЄБі це цій машині не дозволено, щоб розвести все ж ці кавоварочки. То я розумію, що є серія з прицілом на кавомана, який буде пити в основному каву і напої, а Єна з прицілом на людей, які будуть ставити собі основну ціль готування крутезних молочних напоїв. Плюс будуть насолоджуватися гарним дизайном цих кавомашиночок. Роблячи вивід, насправді Юра зробила ці машини такі під різний сегмент. Тобто людей, які цінують молочні напої, яким потрібна краса в домі, і людей, для яких основне це смак кави. То тут матеріали корпуса більш дешевлені, внутрі конструкція цих машин така більш серйозніше продумана. То кожному своє. Або якість кави за будь-яку ціну, або дизайн та молочні напої. Плюс, звісно, оцей шильдик Юра, що у вас справжня швейцарська кавомашина, буде радувати і вас, і тих, хто розуміється
на тому, який повинен бути пристрій для готування кави. Бо Юра є лідер ринку по якості кави. Так і є. Тут без питань. Дякую, до побачення.